Овен. Ви коли-небудь замислювались про те, що у вашій свідомості відбувається набагато більше процесів, ніж ви підозрюєте? Сьогоднішній день явно цьому доказ, і ви відкриєте багато нового про себе. Тілець. Вам слід дещо серйозніше поставитись до дослідження недавно сформованої дивної ситуації в вашому житті. Оскільки зовнішня видимість в даному випадку дуже оманлива. Але в цьому немає нічого страшного, ви здатні розібратися в усьому і зробити для себе потрібні висновки. Близнюки, подивіться, чи зумієте ви перевести стан речей, що склалися на новий рівень, в роботі або в відносинах. Зараз далий час для того, щоб вирішити, чого ви хочете насправді. Рак, ви самотні? Тоді це не триватиме довго, якщо тільки ви ненавмисно тримаєтесь за холостяцьке життя. Справа в тому, що зараз починається новий період, в якому ваша привабливість буде просто магнетична, причому без будь-яких зусиль з вашого боку. Лев. Ви відчуваєте себе похмурими, що вам зовсім не властиво, і вам було б цікаво дізнатися, що відбувається в глибинах вашої душі, оскільки ви не можете відразу визначити причину. Спробуйте привести в порядок свої сумбурні думки і подивіться, що буде далі. Діва. Якщо ваш друг або кохана людина здається вітряним або навпаки нудьгуючим, значить ви ведете себе холодно або неуважно. Постарайтеся проявити турботу, навіть якщо такі дії виглядають для вас награними. Терези. Ви переживаєте складні емоції, які йдуть в саму глибину вашої душі, і сьогодні у вас з'явиться можливість усвідомити їх і припинити. Вони можуть виявитися як позитивними, так і негативними, але в будь-якому випадку вони будуть для вас повчальними. Скорпіон. Зараз ви стоїте в нерішучості на роздоріжжі, але це зовсім не є поганим знаком. Навпаки, радійте тому, що у вас є час ретельно обміркувати всі варіанти вибору, оскільки серед них з'являться ті, яких ви раніше чомусь не помічали. Стрілець. Сьогодні всі ваші почуття будуть як на відкритій долоні. Не дивуйтеся, що іноді у вас виникає відчуття, що ви наговорили зайвого. В такий день, як цей, щирості і відкритості не буде занадто багато. Козиріг. Ви починаєте відкривати в собі нові емоційні глибини, про які раніше навіть не підозрювали. Тепер ви реагуєте на ті стимули, які не повинні були викликати у вас такої сильної реакції. Досліджуйте ці нові емоції і зробіть потрібні зміни в своєму житті. Водолій. Останнім часом ви багато думали про своє здоров'я. І сьогодні настав момент зробити конструктивний крок в цьому напрямку. Пройдіть звичайну перевірку у свого терапевта, щоб позбутися від непотрібних переживань. Додайте фізичних навантажень або відрегулюйте свій раціон харчування. Риби. Події, що відбулись недавно, були досить інтенсивними. Проте вам не хотілося б, щоб ситуація стала більш спокійною. Сильні емоції вам тільки в радість, так що насолоджуйтесь ними, поки вони тривають. Це був астрологічний прогноз. Бережіть себе на все добре!